Як правильно технічно виконати залівку плити по несучому профлісту аж 60? Я просто замислився, що якісь маленькі, тобто там у вас повинні балки доволі часто стояти, не знаю, десь 1,20 м, 1,50 м здається, якщо я не помиляюсь. Значить, дивіться. Коли ми заливаємо з вами перекриття з профліста, тут головне пам'ятати про два типи навантаження. Перше навантаження – це монтажне, так зване, тобто під час виконання робіт, коли у вас бетон рідкий, важкий, і він буде тиснути на профліст. Тому тут знову питання до вашого інженера, як він розраховував. Враховував він це чи ні? Якщо він такі розрахунки не робив, перше, на що ви повинні обов'язково звернути увагу, поставити додаткові підпорки. Тобто, наприклад, у вас швеллер, іде профліст. І коли ви будете заливати бетон, може виникнути така ситуація, коли профліст отак от буде вигибатися. І дай Боже, щоб він не склався під цим навантаженням. Тому, щоб такого не відбулося, може виникнути потреба поставити додаткові стійки, підперти ваш профліст. Це для того, щоб ви зберегли геометрію. Далі. На жаль, ви не вказали, який у вас профліст. Чому? Тому що на сьогоднішній день є спеціальні профлісти, котрі робляться, по-перше, з більш товстого металу, а по-друге, вони мають насічку. Тобто там, якщо подивитися на цей профліст, там у нього йде така насічка на ребрах. Це для того, щоб покращити сцепку бетона з профлістом. Тому що в цій системі профліст виконує роль арматури, робочої арматури. Тому він міцний і має оцю насічку. І в такому випадку вам достатньо зверху кинути просто зверну сітку і залити бетон, забетонувати. Це, в принципі, гарна ідея, завдяки чому? Тому що більш стара технологія – це коли робили металеві балки, клали профліст. Так, давайте я ще в іншому напрямку нарисую другорядні балки і контур профліста намалюю. Тобто там приварювався вертикальний каркас наскрізь прямо, при цьому прожигався цинк, котрий захищає від корозії, але ставились вертикальні сюди каркасики. І потім на ці каркасики в'язалася сітка, і потім заливався бетон. І от оці от каркасики, вони забирали дуже багато часу, щоб їх зробити. І потім от пізніше з'явилася оця от технологія, де профліс заміняв от саме ці каркасики. Тобто полегшується, і там просто значно пришвидшується робота. Мало того, ми маємо з вами одразу гарну жорсткість. Тобто більш товстий метал витримує більше навантаження, і у виробника можна взяти дані, скільки витримує цей профліс без додаткових стоїк. Але все ж таки фіксувати, скоріш за все, до балок вам доведеться. Або є такий пістолет, котрий прострілює прямо швеллер і пристрілює все це. От, тобто це механічне кріплення. Ну або зваркою проварювати, приварювати там і так далі. Що більш варварський метод. А так більше ніяких особливостей в цій технології немає.